Олексій, будь ласка, займіть своє місце. Він депутат має право. Перегляну. Мікрофон включіть. Включіть мікрофон. Я вам дам слово. Я записався в інтернет-розмову. Ви записалися не на розгляд питання, ми зараз починаємо роботу сесії. Включіть мікрофон. Ми починаємо роботу сесії. Тому мікрофон, дайте слово. Тому слово для повідомлення надається голові обласної виборчої комісії. Сержу Людмилі Вікторовій. Після цього...